Перші 1000 гривень, обіцяні президентом України, почали надходити на рахунки вакцинованих шосткинців наприкінці минулого тижня. Тоді ж в Україні офіційно стартувала програма «Є-підтримка». Містяни одразу почали шукати місця, де можна отоварити ці кошти. Однак далеко не у всіх закладах люди змогли розрахуватися президентською 1000. З 3 книжкових магазинів програма «Є-підтримка» діє лише в одному. За словами адміністратора, за ці 3 дні продажі зросли. Ми вже приймаємо наших клієнтів протягом 3 днів. Люди йдуть дуже задоволені, ось купують подаруночки і собі, і дітям. Можливо, в когось не було такої можливості придбати собі ці книги, тому попит зріс і люди дуже задоволені. Пані Наталія вже витратила свою 1000. Тепер прийшла разом з чоловіком, щоб використати його кошти. Жінка розповідає, що онлайн-картку оформила без проблем. Гроші також надійшли швидко. У мене є додаток «Дія», в нього зайшла, воно запропонувало підтвердити можливість для реєстрації. Підтвердила. Також в мене є «Альфа-банк». Зайшла до цього додатку, оформила карту «Є-підтримка» і воно автоматично мені нарахувало через 2 дні. Окрім книжок, за президентську 1000 можна придбати квитки на потяг, концерт, у тренажерний зал чи музей. У спортивних закладах «Шостка» налаштовують необхідне програмне забезпечення. Обіцяють, що найближчим часом їх клієнти також зможуть розрахуватися електронною карткою «Є-підтримка». Щодо закладів культури, то відповідна послуга вже доступна у Шосткинському кінотеатрі. Предыдущий вікенд показав, що вже люди почали розплачуватися цією 1000. Тобто труднощів ніяких заметно не було, тобто все проходило в штатному режимі. Тобто люди довольні як-то. Я вважаю, що це підтримка правильна для людей. Власник кінотеатру говорить, це ще й підтримка для приватних підприємців, які понесли збитки під час локдаунів. Ми часто знаходились в локдаунах, не працювали. У нас дуже люди були, деякі навіть сокращені. Шли навіть на це. Не хотіли сокращати, але йшли на це. Це були одиниці. Але тепер ми назад людей вже на роботу взяли. Тобто робочі місця, відповідно, увеличується. Я вважаю, що це хороша підтримка зі сторони держави. Шосткинець Сергій також подав заявку на отримання 1000 гривень. Кошти чоловіку ще не надійшли, проте він вже придумав, куди їх витратити. Сказали чекати, на протязі 10 днів повинні поступити кошти. Тобто в мене 2 чи 3 дні просто картка оформлена, але там 0 гривень. Чекаю. Можна поїхати куди-небудь до родичів, яких давно не бачив. Там відпочити трошечки. Сходити в кінотеатр? Так, кінотеатр, от, матриця буде. Дехто з містян вважає, що перелік послуг, які можна отримати за обіцяні президентом кошти, варто розширити. Столько нуждающихся пенсионеров, лучше бы отдали эту 1000 в деревнях, которые люди, может, дрова купили себе, может быть, тоже, ну, чего-то такое, что им необходимо. Ну, допустим, у меня 2 деток, я бы хотела, чтобы на лекарства были деткам, не только на книжки, потому что часто болеем. А ще куди? Ще куди? Ну, какие-то детям, может быть, развожальный бассейн. Ну, там еще какие-то кружки детские, не только вот на книжке. Да хоть куда, коммуналка, конечно, было бы неплохо. Коммуналка, конечно. Как нам, пенсионерам, так и для нас вот эти развлечения, что там, ну, не подходят. Нам, конечно, чтобы куда-нибудь более такие разумные вложения были. В уряді обіцяють, що вже в січні за ці кошти можна буде придбати ще й ліки. Проте зробити це зможуть лише пенсіонери. Олена Бакун, Володимир Користін. Шостка спеціально для ITV.